Тернопіль став першим містом в Україні, де запрацював центр «Співдія заради дітей». У ньому безкоштовно навчаються діти переселенців. Сьогодні на заняття прийшли 9 дітей. Їм розповідають про професії, зокрема про креативних розробників. А хто розробляє ці ігри? Люди. Люди. Люди, креативні розробники. Між заняттями для дітей проводять руханки. Море хвилюється раз. Море. Хвилюється ти у формі програміста. Замри. Відвідує заняття семирічний Роман Ярош. Хлопець переїхав з Миколаєва. Розповідає, що дізнався сьогодні. Програмісти создають програми, щоб другим людям було легше. Наступне завдання для дітей – намалювати свій профіль у соцмережі. Для цього їм роздали папір у вигляді мобільного телефону. Шестирічна Аріна з Харкова намалювала герб України. Тому що я хочу, щоб Україна победила. А це щоб, тому що я люблю Україну. Менторка-комунікаційниця Юлія Кметі розповідає, для цієї групи дітей проведуть 2 заняття, які триватимуть 3 години. Наступне в нас буде ще тема роботів. Вони будуть мати лего-конструювання і працювати над розробкою свого власного робота, якогось його презентацію. На заняття можна записувати дітей від 5 до 12 років, розповідає координаторка тернопільського простору «Співдія заради дітей» Катерина Посохова. Вже за перші 2 дні реєстрації ми мали такий відгук, що ми заповнили групи на місяць, і в нас вже є черга на наступний місяць. Тому ми вирішили проводити у п'ятницю ще й додаткові заняття для тих діток, які, на жаль, не змогли потрапити на курс одразу. За словами Катерини Посохової, загалом в Україні мають діяти 10 таких центрів. Реалізує «Співдію заради дітей» благодійний фонд «Співдія» спільно з дитячим фондом ООН «UNICEF Ukraine» та Міністерством молоді та спорту. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.